Допуститься тепер, бо так годиться нам виповнити всю правду. Написано, не хибимося ми буде жити людина, але кожним словом, що походить з уст Божих. Ще написано, спокушу Господа Бога свого. Відійди сатано, бо ж написано, Господові Богові своїм клоняйся і служи одному йому. Покайтеся, бо пролизило царство небесне, і зі мною я зроблю вас толцями людей. Вжені Боги Духу, моїхнє царство небесне, вжені смущені, вони будуть утішені, вжені лагідні, вжені спадкують вони. Вжені голодні, спрагні правди, вони будуть нагодовані, вжені милостиві, бо миловні не будуть, вжені чисті серця, вони будуть бачити Бога. Вжені миротворці, вони нам Божими ставлені, вжені вигнані за правду, бо їхнє царство небесне. Вжені ви, я ганьми гнати вас будуть, ібо і блудно вас наговорювати всяке слово охерети мене. Раїте та всеріться, народу ваша великого на небесах, коли гнали прокшу, коли перед вами. Ви сіль землі, коли сіль зітріяти, чи насолити її. Не вдасться вона вже ні на що, хіба що на двір була виступана та потопна людьми. Ви світ розсвіту, не може сховатися місто, що стоїть на верховині гори, і не запалюй світильника, що поставити ту посудину. А вона свічник світить на всім одомі. Так не ваша, так не ваше світло світить перед ними, що не бачили ваші добрі діла, так сидяли отця Божого, що небі. І потім ти ніби я руйнувати законч пророк прийшов. І не рвати пішов, але виконати. Правді кажу вам, ніколи небо земля не минеться, ані йота одна, ані жоден значок і закону не минеться, аж поки не збудеться все. Хто порушить одну з найменших заповідей, та людей так навчить, той буде найменше в царстві небеснім. А хто виконає, знаєте, навчить, то стане велике в царстві небеснім. Кажу би вам, коли правність ваша не перевищить праведності книжників та фарисеїв, то ви не війте в царство небесне. Почули, що було страждання наказане, не вбивай, хто б'є, і видає він судові. Я вам кажу, що кожен, хто гнівається на братство, видає вже судові. Скаже братство рака, підає верховному судові, скаже дурний, підає гаєнню гнині. Бо коли перестеш ти до життівника дара свого, то згадай, що брат твій щось має на тебе. Лишив оту дара свого перед життівником, іди перемирись перед братом своїм і повертайся до нашого дара. Мирись цим запитанько швидко, по всім дорозі ж ти. Я запитанько дім не дав, я спочину цього тебе не передав, то тебе не знищі не кинули. Правді кажу тобі, не вийдеш тільки поки він засить останнього шеляга. Чого ж сказано, не чули перелюбу. А я вам кажу, що кожен, хто подивиться на жінку, сердиться, то вже очинить з нею перелік у серці своїм. Коли право око це спасає тебе, зробив би рятінь з тебе. Краще тобі, щоб загинув не з пішленням, ані з логієном святого твоє було вкинене. Привиться це спасає тебе, і дітей не кинуть з себе. Краще тобі, щоб загинув не з пішленням, ані з логієном святого твоє було вкинене. Також сказано, хто дружину свою відпускає, нехай дасть її стара злодобу. Я вам кажу, що кожен допускає дружину свою, крім правини розпусти. Ви доводять її до переліку. Це відпущено, бо береться посунув перелік. Чули, що було складання наказане. Не клянися правдиво, але виконуй клятви свої перед Господом. Я вам кажу, не клястися з усім. Ані небом, бо воно престол Божий, ні землею, бо підніжжя Пеніхія це, ані Єрусалимом, бо він місце царя великого. Клянись головою своєю. Навіть однієї волосинки ти не можеш чинити білою чи чорною. Ваш слухай буде, так, ні. Так, ні, що пише на це все від лукавого. Тут сказано, око за око і зуба. Я вам кажу, не противити злому. Коли тебе вдарить хто вправочку, то й писав на другу. Хочете позивати за просрочку, то відай плащаємо. Досилувати тебе буде бути подорожі на милі одну, іди зі мною дві. То просто йду, дай, хто хоче позичити в тебе, не відвертайся від нього. Чого сказано, люби свого ближнього, не на свого ворога. Я вам кажу, любіть ворогів своїх. Славіть тих, хто вас проклинає. Творіть тим, хто навить вас. І моліться тих, хто вас переслідує. Що вам бути синами Отця Вашого, що небі, що наказує сходити сонцю своєму над злими недобрими, і дощ посилає на праведних і на неправедних. Коли ви любите тих, хто вас любить, яку нагороду ви маєте? Мене сам митки роблять. Ви вітаєте тільки братів своїх, хто щось особливо робить, чи погане ще не так. Ж будьте досконалі, досконалий Отець ваш Небесний. Скажіться виставляти свою милостиню перед ними, що бачили вас, а як ні, то не матимете нагороди від Отця Вашого, що небі. Тож, коли чиниш ти милостиню, не сорми перед себе, як то робить у тілці мір, постанок та вулиці, що бачили люди. Правді кажу вам, вони мають уже нагороду свою. Ти коли чиниш милостиню, не знатиме ліва рука твоя, що робить правиця твоя, щоб таємна була твоя милостиня, а отець, що хоче таємне, віддасть тобі явно. Як молодися, то не будь як тілці міри, що любить ставати і молитися постанок, то не брехець, що бачили люди. Правді кажу вам, вони мають уже нагороду свою. А ти коли молишся, уйди свого мір, чи не зачини свої двері, помолися оцею своєму, що в тайні. А отець, що бачить таємний, дасть тобі явно. А як молодець не прихається зайв чи поганий, подумають, ніби вони будуть вислухані за своє велемовство, тож не подивляється їм. Бо знає отець ваш небесний, чого потребується, ще раніше за ваше прохання. Ви ж моліться отак. Отче наш, що живеш на небесах, нехай святиться ім'я твоє, нехай прийде царство твоє, нехай буде воля твоя, на землі як на небі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні. І прости нам довги наші, як ми прощаємо винуватцям нашим.
І не веди нас у пробування, але визволи нас від лукавого. Бо твоє царство і сила, і слава навіки. Амінь. Як людям просте пророк їхні, то прості вам ж Небесний Отець. Коли ви не будете людям прощати, то Отець ваш Небесний не просить вам пророків ваших. Як постите, не будьте сумні, як хотіли лицеміри. Вони позміняють обличчя свої, що бачили люди, що постять вони. Правді кажу вам, вони мають вже народ свою. Ти коли постиш, намасти свою голову, лице своє ми, щоб ти посту слова не виявив людям, а оце своїм, що в тайні. А Отець, що бачить таємно, і дасть явно. Не складають скарби собі на землі. Де нищить мій, та ржає, де злодії підкопаються та викрадають. Байте собі скарби на небі, де мій не ржає, як нищить, де злодії них не підкопаються та не крадуть, бо скарб він набере серце твоє. Око то світильне тіла. Око то буде здорове, то тіло буде світле. Коли твоє око лихе було, то тіло буде темне. Тож коли світло ще твоє темрява, то кажеш, то велика темрява. І тут вам нам служити не може. Воно зненавидить, а другого буде любити. Або триматися одного, другого знехтує, не можете Богові служити мамоні. Тож там кажу, не журіться про час, ви кажете, що воно їсти, що напити, ні про тіло своє, що ми вдягнемось. Тож найбільше віддіє життя, відводять тіло. Як птахи небесні, що не сіють, не жнуть, не збирають у клуні, та пройде ваш небесний Отець і годує, що ви набагато вартніші за них. Тож з вас, коли журиться, зможе туди зрослого подарікті одного. І броді, що ви хочете, спряй не полюють лек зростать, вони не працюють, не прийдуть. Говорю, що сам Соломон у цій славі своїй. Говорю, що сам Соломон у цій славі своїй не вдягся отак, як одна із них. І Бог полює траву, що сьогодні сіє, а завтра до печки вдається, Бог отак зодягає. Скільки ж краще вдягне на вас, маловірні. І ж тим кажу, не журіться про час, ви кажете, що воно їсти, що воно пити. І про тіло своє, що ми додягнемось. Ось всього того погане шукають, але знаєте, ваш Небесний, що всього того ви потребуєте. Треба тепер царство Боже і правди його, що цим додасться. Тож не журіться про завтрашній день, завтрашній день сам про себе потребується, досить кожного дню свого клопоту. Не судіть, щоб вас не судили. Бо з ким словом це відбудуть, з ким жартують і вас. Такою мірою бути мірити, такою мірою, як і вам. І чого оці брати свого? Зараз тут бачиш, володиш у власну моці, не чуєш. Як ти скажеш брати свого? Та я вийму ласку з ока твого, коли він колоду в власному оці. Оце міре, вийми перше колоду з власного ока, потім бачиш, як виняти ласку з ока брата твого. Не кидайте святого псам, не розбивайте перед своїх перед свиньми, щоб вони не розтоптали їх ногами своїм, обернувшись, не розшматували вас. Простіть, бо не мдано, шукайте, знайдете, стукайте, відчинять вам. Бо кожен, хто просто держить, хто шукає, знаходить, хто стукає, відчинять йому. Чи зосередуватися людина, що питає своїми синами камні, коли хліба просити амін? Коли хліба просити амін? А коли риб просити мене, то подасть йому гадину. Тож як ви був зрів, потрапити добрі дари своїм дітям давати, скільки ж більше Отець ваш Небесний, дай забрати їм, що просити на нього. Ви тільки бажаєте, щоб вчинили вам люди, те саме що інші ви по цьому закону пророки. Ой, хоч сні воріть ми, простори ворота, широка дорога, що йде до погибелі. І неї багато ходять. Осіньте ворота, вскаю дорога, що йде до життя. І мало таких, що такої її. Держіться фальшивих пророків, що приходять до вас у одежі увечій. Середенькі живуки, бо їхні в водах не пізнаєте їх. Бо хіба виноградин тернині збирають, а фіг з боряків? От кожне дерево добре роди добре, а дерево зле роди лихі. Не може дерево добре роди коли лихо, і дерево зле роди добре ходити. Всяке ж дерево, що добре плодне родить, зрубиться та й гоні кутається, тож в їхніх плодах не пізнаєте їх. Не кожен то каже до мене, Господи, Господи, увійде в Царство Небесне, але той, хто виконує волю Отця мого, що на небі. Але прийде до мене той дня, скажуть, Господи, Господи, заміняв там ми пакували, заміняв там демонів ми ганяли, заміняв там чудо велике творили. І я оголошую тоді, я ніколи не знав вас, відійдіть мене всіх, хто чинить беззаконня. Тож кожен, хто слухається, як мене сліп, та виконує їх, потім чоловіка розумно, що світ він збудував на камені. Ну, на сліп, ролицячки, буря знялася, ні, розкинув на стіну, впав, на камені був він заснований. Той чоловік, що слухається, як мене сліп, велик не виконує, ні, чоловіка не бачить, що світ він збудував на піску. Ну, пилина злива, ролися річки, і поїзд знялася, і надіємо кинулася, і напав велика була та руїна його. Малих Бог любить пташечок, їм їжу подає. Коли Бог любить пташечки, він любить і мене. Так любить Бог, я знаю, любить він. Пташок маленьких любить Бог, він любить і мене. Бог любить маленьких, дітей їм їжу подає. Коли Бог любить діточки, він любить і мене. Так любить Бог, я знаю, любить він. Дітей маленьких любить Бог, він любить і мене. Бог любить лілії в полях, де річенька тече. Коли Бог любить квіточки, він любить і мене. Так любить Бог, я знаю, любить він.
Квіточки маленькі любить Бог, він любить і мене. Бог любить маленьких пташок, їм їжу подає. Бог любить маленьких дітей, їм їжу подає. Так любить Бог, так любить Бог, я знаю, любить він. Пташок маленьких дітей, маленьких любить Бог. І квіточки, де річенька тече, лілії любить Бог, він любить і мене. Бог є любов, о велике щастя, Бог є любов, любить він нас. Хай кожний радісно співа та славить, його хай славить, Бог є любов. Бог є любов, ви гріх ослужили, Бог є любов, він вам радість дав. Хай кожний радісно співа та славить, його хай славить, Бог є любов. Ісус Христос вмирав за мене, мій відкупитель, Бог через нього мені спасіння дав. Хай кожний радісно співа та славить, його хай славить, Бог є любов. Подивись на берег річки, де багато є роси. Там поміж квіток барвистих лілія цвіте в краці. Як Бог лілію так любить, як Бог лілію так любить, дбає про її красу. То невже ж тебе забуде, то невже ж тебе забуде, бачить він твою тугу. Оринці її водою підкріпляються щодня, квітка скроплена росою, світить рання і зоря. Як Бог лілію так любить, як Бог лілію так любить, дбає про її красу. То невже ж тебе забуде, то невже ж тебе забуде, а чи він твою тугу. Запах милий, пахучий, розливається в полях. Сам Соломон мудрий, гарний і багатий, не ходи в пишних шатах, як вона. Як Бог лілію так любить, як Бог лілію так любить, дбає про її красу. О, невже ж тебе забуде, то невже ж тебе забуде, бачить він твою тугу. Пчелку шоу літа у полі, вабить лілія. Як я вже казав, сам Соломон мудрий і багатий, не вагався в пишних як шатах, як вона. Тож у Матвія написано, написав, що Христос сказав. Тому як Бог лілію так любить, як мак Бог лілію так любить, дбає про її красу. То невже ж тебе забуде, то невже ж тебе забуде, бачить він твою тугу, нудьку те, що є. Славте Бога, славте ви душею, славте ви своїм життям. Славте ви Бога, славте ви Бога, слава вічна я йому. Його син спас нас від смерті на Христі, пролив святую кров. Славте ви Бога, славте ви Бога, слава вічна я йому. Що б ви зробили б інакшому, якщо б дано вам було прожити життя з усім вашим досвідом? Чи подібне щось до цього можна було б сказати? Чи подібно до другого, що якось каже, мій батько, каже, наказував вас бичами, я буду скорпіоном. А от Саш не послухав, щоб от так добре до народу говорити. Сталося лихо з тим всім. Того царя. А от каже, війна Господня, кинув з пращі камня, було меча, відрубав голову. Син раба твоє сей з Віфлеємом. Помазані Самуїла. Чи є в тебе ще син?
От, я помазав його. А що ви зробили б інакше, щоб дано було прожити життя знову, знову? Чи затверділо б серце ваше? Воно, серце було покручене людське. Чи дійсно постом молитвою ці речі могли б, щоб не так, як Волонську башню, жодної речі не було неможливо їм, а жодної речі не можливо через правильне слово. Ми вважаємо тебе за друга і молю, щоб Боже благословіння вернулося тобі багатократно, багатьма дорогами. Так як благословіння Господнє, правильно. Благодать Господа нашого Ісуса Христа, я можу дати. Благодать Господа нашого Ісуса Христа, а любов Бога, спільність Святого Духа, тіма нам глобально святим, амінь. І дай нам щастя наших так, щоб мати серце мудре, хто підходить це, хай підключиться до цього. Мудрості, коли немає, хай просто любов, от буде отак. Віля в тебе, до ви пам'ятають, дорогі Йосипа, ці роди Колині, Фрами і Манасині. Це до Бога Отця, мудрості. Вороги Йосипа, це вона більше всіх дала, ця ідлишка вона більше всіх дала, а вороги Йосипа, вони ці народи всі колені, неправильні, а вони, хто домашніх не торгується, гірше невірно, так мені нагадується цим. Шалом, цьому твій Бог царює, Бог є любов.